Всім привіт на каналі Тимуру Динці ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Дорадора з Високівки». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали першу частину глави, яка називається «Недарма цей розділ 13. Таємниця трьох невідомих». Сьогодні нас чекає друга частина цієї глави. Ну що, поїхали? Заїду в дідівщину до крамниці, куплю людянки у фігурних, вирішив я. У дідівщинській крамниці були фігурні людянки на баличках за 19 копійок 100 грамів. У нашого таких чогось не завозили. І ми іноді спеціально їздили до них аж у дідівщину. Не доїжджаючи до села, побачив я на дорозі москвича з відкритим мотором, на якому хтось долубився, коли я наблизився, цей хтось підвіголи. Я впізнав папа Гогу, побачивши мене, і той сказав: «А, ну ведеш мені тут трохи?» Я заліз свій папа і там очі. Серце не спокій, подержав йому в моторі якусь стоповану, що він її прокрутила плоскогубцями. «Спасибі», – сказав він, як стінчив. Потім глянувши на мене, хитро прижмуреним оком, не промовив раптом загадковий зрозумілі слова. Темна вода в обласих і усміхнувся. Я здивовано окликну очима, тоді швидко сів на велосипед і поїхав. Мені стало якось не по собі від тих слів. Я навіть зробив про фігурні людянки на баличках, дзвонив на іншу дорогу і подався назад у Високівку. «Може, це Піп Хоган?» – написав збентежно, подумав я. Дорогою у двох з бабусю Макариною. ПГ. Це може бути Піп Георгій, абсолютно. АГ Гаврилівна. Це по батькові, бабу Макарину. Макарина Гаврилівна, її інколи так звуть Гаврилівна. І це вони хочуть замінити мене до лісу і вбити. Це те, що я їх за тим приводом підвів. А що? Були ж такі випадки, коли релігійні фанатики вбивали людей. Навіть у газетах писали, нех якби був поряд Павлуш, нічого б не було мені страшно. І наче то він зрадив. От об'ють мене, може тоді він пошкодує, що тоді зрозуміє, що це він винен, бо лишив мене самого визволяще, то буде пісня. У селі повернув вулицею Гагаріної до річки. Мені кликнуло глянути, що зараз робить бабу Макарина. Мені хата була крайня, майже біля води під соломою. Але чи полоненька, сад великий, не кращий у селі. Таких сортів яблук, як у неї, не було ні в кого. Та покуштувати їх нам не щастило, бо такого злющого бровка, як у бабу Макарини, теж не було ні в кого в селі. Баба Макарина саме трясила яблуком, збираючи їх у пелену. Побачив, вона вся вистрілилася. «А ти по яблучку прийшов? Геть, бандюа, щоб тобі чортів у пеклі фотографувати, гайдабура, геть». Я тільки усміхнувся і поїхав. Мені одразу стало легше, якби вони збирались мене вбивати, вона б так не лаялась. Вона б навпаки солодкими очами очі мені замилювала, щоб я нічого не підозрював. Та й що це я не вигадав, кому я потрібно, щоб мене вбивати, типу, дурниця якась. Я твердо вирішив нічого не боятися і о 19 годині їхати у Вовчий ліс. Видно, справа так і серйозна, я комусь потрібен і можу стати в пригоді. І нічого думати, мені завжди кажуть, що коли ти можеш зробити добре діло, роби не задумуючись, не відкладаючи, але не робити ні на міхі до 6 годин вечора, тільки про це й думав. Ну от і все, ми прочитали повністю главу, яка називається «Недарма цей розділ 13. Таємниця трьох невідомих». В наступній серії нас чекає глава, яка називається «Вовчий ліс. Історія Доду. Несподіванка». Але це може бути ми для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал.
Тому Одинці ТВ. До побачення.